Закон про ринок землі знову тема для суперечок у парламенті. Представники опозиційної платформи «За життя» упевнені, що цей законопроект планують перевести у таємний режим, а потім тихцем протягти його до сесійної зали. Про це заявили одразу після закінчення засідання профільного комітету Верховної Ради, яке розпочалося ще на світанку. Представники одразу кількох політсил наголосили на порушеннях «Слугою народу» регламенту і вимагали розглянути усі поправки у присутності підприємців і преси. Принято два решения. Первое, об ограничении возможности присутствия представителей общественности, аграрных ассоциаций на заседании комитета. И второе, это, собственно, проведение комитета в незаконный, нерегламентный способ. На комитете присутствовал заместитель председателя регламентного комитета, который обратил внимание на то, что сегодня председатель комитета может инициировать работу аграрного комітету не раніше, ніж в понеділок. На жаль, ми бачимо, що «Слуга народу» дуже налаштовані в будь-який спосіб, навіть незаконний, простягнути через Верховну Раду цей закон, продати землю. Тому ми бачимо по настрою їхньому, що їх не цікавлять ніякі регламентні норми, вони хочуть це зробити до Нового року. Тому ми звертаємося до українського суспільства сьогодні дуже жорстко відреагувати на такі дії, які демонструє партія влади і діючий уряд. Вони показали себе як боягузи, які бояться публічно на людях з професіоналами обговорювати кожну поправку.